Вітаю, друзі! В ефірі остання цьогорічна «Вулиця Спортивна». Подивимось, чим запам'ятався цей тиждень і рік в цілому. З вами Тетяна Коренківська. Поїхали! Епідемія коронавірусу в Україні не йде на спад, і це безумовно накладає свій відбиток на спортивні заходи у державі в цілому і у Миколаєві, зокрема. Не дивлячись на те, що глядачів на змагання не пускають уже майже рік, складнощі виникають і з кількістю самих спортсменів. Масовість – те, чим завжди були цікаві змагання і що в нинішніх умовах викликає особливі побоювання. Тож у турнірах місцевого рівня або суттєво скорочується кількість учасників, або іноді навіть доводиться скасовувати самі турніри. Так було і з традиційним кубком водолія зі стрибків у воду. Організатори до останнього вагалися, чи проводити його, чи ні. Врешті вирішили, що 22-му кубку водолія бути, але учасниками стали тільки миколаївські стрибуни. Це 13-річна Діана Яковлєва. Дівчина виступає у категорії «С». За програмою виконує 7 стрибків із метрового трампліну. І суперниця у неї лише одна. До турніру готувалася, але змагатися за такої низької конкуренції, каже Діана, не цікаво. Це не те, що прямо розслабляє, просто доволі плохо, з-за того, що мала от суперництво цього, і щоб побачити інші програми, теж це складновато, наоборот. А тим часом саме до таких спортсменів, як Діана, особлива увага, розповідає головна суддя змагань Олена Безрукова. У наступному році вони переходять у старшу категорію, категорію «Б», і здобувають право брати участь у юнацьких чемпіонатах Європи. Тож від рівня їхньої підготовки залежатиме, чи буде Миколаївщина представлена в національній збірні. На Кубку водолія змагалися як дівчата, так і хлопці – від початківців до досвідчених спортсменів. Група є саме маленькі дітки, група «Д», група «С», які зараз пригають ребята, у них 8 прыжків в програмі, і відкрита група – це саме взрослі наші спортсмени. У програмі змагань – стрибки із метрового і триметрового трамплінів і вишки у 10 метрів. Оцінюють виступи спортсменів 5 суддів. Більша оцінка і менша віднімаються, сумуються 3 оцінки і умножаються на коефіцієнт трудності прыжка. Чим вище коефіцієнт трудності – це сложність прыжків, тим вища оцінка і сума балів в протоколі, відповідно. Усього участь у цьогорічному Кубку водолія взяли 60 спортсменів. У попередні роки, кажуть організатори, турнір збирав удвічі більшу кількість стрибунів, причому не тільки з України. В сьогоднішніх реаліях такого собі дозволити не можуть. Учасники, тільки миколаївці, змагаються малими групами, аби максимально витримати усі карантинні обмеження. Ну, нам грустно, тому що ми звикли приймати в нашому басейні на цьому турнірі большое количество спортсменов. Вот, допустим, в 2016 году у нас участвовало 7 стран зарубежных, вообще просто был. Потом в связи с разными условиями меньше-меньше. На сегодняшний день приходится проводить этот турнир только среди спортсменов города Николая. Змагання відбувалися 3 дні. У підсумку у групі «Є» серед дівчат перемогу святкувала Олександра Антоненко на метровому трампліні і вишці. У хлопців у цій групі в аналогічних дисциплінах переміг Ярослав Телебза. У групі «Д» Карина Єфремова стала кращою на метрі і вишці, Анастасія Кравченко – на 3 метрах. Андрій Филимоненко виграв золото на триметровому трампліні і вишці, його колег Костянтин Жарков не знав рівних у стрибках із метру. В категорії «С» Діана Яковлєва виграла 1.3 метра, Кіра Малькова – вишко. Серед хлопців у цій же віковій категорії перемогу святкували Олег Потапов, Валентин Трещан та Іван Дружинський. У відкритій групі серед дорослих спортсменів двічі тріумфувала Юлія Глущенко і раз Поліна Міщенко. Серед дівчат у чоловіків кращими були Роман Савченко та Данило Коновалов. Турнір «Кубок водолія» для спортсменів – своєрідний підсумок року. Як складеться наступний, поки не ясно. Календар змагань затверджено, але чи відбудеться вони, залежатиме від епідеміологічної ситуації в країні. Миколаївські легкоатлети підбили підсумки 2020-го спортивного року. 23 грудня у легкоатлетичному манежі зібрали кращих представників королеви спорту і вручили нагороди.
Визначали кращого спортсмена, тренера і команду Миколаївської з дюшор з легкої атлетики і окремо кращих спортсмена-спортсменку у різних вікових категоріях і команду Миколаївської області. Лауреатів нагородили кубками, сертифікатами і грамотами та пам'ятними подарунками. Ультрамарафонець Сергій Ян за підсумками року увійшов до складу кращої легкоатлетичної команди області. У Миколаєві він давно відомий своїми неординарними ідеями з популяризації бігу, як найбільш невибагливого і найбільш дієвого способу покращити своє здоров'я. Черговий такий задум вирішив реалізувати у перший день нового року. Запрошують миколаївців розпочати новий рік з бадьорої пробіжки містом вже вчетверте. Організацією заходу займається Run to Goal та Vegan Run Ukraine. Щоразу до акції «Біжи до цілі» долучається все більше людей. Так, з 7 учасників кількість наступні рази виросла до 30. Цьогоріч долатимуть 20 кілометрів та 210 метрів. На пробіжку кличуть як досвідчених спортсменів, так і всіх бажаючих. У нас приходять із дітьми, пробігають там 100 метрів, підтримують. Головне прийти на старт і просто підтримати масовість самого забігу, тому що ми ж діємо. Посыл какой? Для того, чтобы люди занимались спортом, занимались активным образом жизни, занимались своим здоровьем, показывали, соответственно, пример детям. Потому что мы, почему мы делаем первое число? Потому что мы хотим показать, что можно по-другому отмечать праздники немножко, да? Три роки поспіль бере участь в акції і Сергій, тож і цього разу планує вийти на святкову пробіжку. 31 декабря мы не употребляем алкоголь. Поэтому можемо 1 числа спокійно собі дозволити пробіжати 20 кілометрів і більше. Бігуни зазвичай наряджаються новорічні костюми. Попередньо реєструватися не потрібно. Якщо кількість учасників перевищить 20 осіб, їх розділять на групи. Збір охочих розпочати 2021 активно відбудеться 1 січня о 10:45 біля головної ялинки міста на Соборній площі. Звідти вже об 11 годині вирушать за цікавим маршрутом. На каботажку прибігаємо, з каботажки біжимо на намив. С намыва бежим на яхт-клуб, и с яхт-клуба бежим через Варваровский мост и вот через Піддин і к Йолке. Після фінішу бігуни планують влаштувати біля ялинки чаювання, скуштувати корисні смаколики, поспілкуватися та зробити світлини на пам'ять. Тепер трохи про гандбол. 25 та 26 грудня Миколаївський Реал провів останні матчі цього року. Суперницями наших дівчат стали столичні гандболістки із команди «Спартак Київ». Для миколаївчанок матч був виїзним, однак і на чужому майданчику це не завадило гандболісткам Реалу переграти своїх суперниць у двох спарених матчах. Киянкам не допомогла навіть відсутність лідерки миколаївської команди Світлани Аксьонової. Щоправда, її роль вдало підхопила Анастасія Дереклєєва. Миколаївська гравчиня у двох поєдинках закинула у ворота збірної Києва 14 м'ячів. Щодо результатів, то перша зустріч закінчилась із рахунком 22-28 на користь Реалу, у другій киянки поступились із результатом 18-32. Тож миколаївські гандболістки завершили цей рік перемогою. Щоправда, вона не дала змогу Реалу втрапити у топ-3 жіночої гандбольної суперліги. Наші дівчата з 11 балами посідають четверте місце, на 5 пунктів відстаючи від найближчих суперниць Херсонської дніпрянки. І якщо ми вже почали говорити про підсумки року, то з гандболу і почнемо. Цей рік для миколаївського Реалу запам'ятався першим сріблом у гандбольному чемпіонаті і першим виїздом на Єврокубок. Хоч сезон був зім'ятим і команда так і не дограла чемпіонат у Суперлізі, все через ту ж епідемію ковіду і посилений весняний карантин, однак за вже здобутими очками сезону 2019-2020 Реал вийшов на друге місце і отримав таки срібні нагороди. Це дало змогу вперше взяти участь у Єврокубку, де Реалові протистояв італійський «Алібест Еспресо Местріно». Ставки були високими, адже лише одна гра визначала, хто піде далі, і миколаївські дівчата затято бились за перемогу. Так само, правда, як і їхні суперниці. Тож переможця визначили тільки у доданий час. Італійки на 2 м'ячі випередили гравчинь Реалу. Однак це тільки свідчить, що наші гандболістки можуть боротись на європейському рівні. Далі футбол. На початку цього року МФК Миколаїв нарешті стабілізував ситуацію у тренерському штабі і наставником команди став Ілля Близнюк. Щоправда, у сезоні 2019-2020 команді не вдалося втрапити навіть у топ-10 першої ліги. Корабели завершили чемпіонат на 11-му місці. У цьому ж сезоні команда виглядає куди краще. Під головуванням Іллі Близнюка за підсумками першого кола корабели виграли 7 ігор, 4 звели в нічию і лише у 4 поступилися. Таким чином, награвши на 6-й місці,
місце серед 16 команд першої ліги. А от хто не може похвалитися результативністю у цьому році, так це баскетбольний клуб «Миколаїв». Минулий сезон вони закінчили на 7-му місці. У міжсезоння команду покинув головний тренер Віталій Черній і в новому мав би виводити на майданчик американський наставник Кріс Томас. Але не склалося. Той злякався коронавірусу і покинув стан команди. Корабелів очолив Валентин Береснєв, який до цього тренував «Ніко Баскет». Ще одна втрата основи – багаторічний капітан Миколаєва Олексій Онуфрієв. У цьому сезоні команда грає без нього. Клуб і гравець не дійшли згоди у фінансовому питанні. Щодо результатів, то нині БК Миколаїв пасе задніх у турнірній таблиці. З 11 ігор корабели виграли тільки 2. Трохи краща ситуація у Кубку України, в якому миколаївці зуміли вийти у фінал 8. Миколаївський боксер Сергій Дерев'янченко цьогоріч втретє спробував вибороти чемпіонський пояс, цього разу за версією WBC. Однак його суперник, американець Джермел Чарло, виявився сильнішим. Тим не менше, за підсумком року Сергій увійшов у топ-5 боксерів у середній вазі за версією телеканалу ESPN. Вихованка Миколаївської школи фехтування Ольга Харланд вп'яте очолила рейтинг найсильніших фехтувальниць планети. У цьому сезоні в її активі 2 золота і бронза етапів Кубку світу. І хоча Ольга давно киянка, ми продовжуємо стежити за її спортивною кар'єрою. Не менш титулована миколаївчанка, веслувальниця Олена Буряк цього року запам'яталася новим світовим рекордом. У лютому на чемпіонаті світу з веслування на ергометрах Олена здобула золото на 2000 метрів. А здолавши дистанцію у 500 метрів за хвилину 27,5 секунди, виборола не тільки золото, але й чергове звання рекордсменки світу. Похизуємося трохи і ми. Цього року вулиця Спортивна взяла участь у 20-му всеукраїнському конкурсі серед спортивних журналістів від Національного олімпійського комітету «Україна Олімпійська». Цьогоріч, нагадаю, нашій програмі виповнилося 2 роки. І це перша участь нашого колективу у конкурсі такого рівня. Вулиця Спортивна стала лауреатом конкурсу у номінації «Краща циклічна спортивна телепрограма». Тож і ми цей рік завершуємо зі здобутками. На цій оптимістичній ноті я з вами і попрощаюся. Вітаю вас із прийдешнім Новим роком. Нехай він стане часом здійснення мрій і втілення усіх заповітних бажань. Зичу кожному із вас якомога більше життєвих і спортивних перемог. З вами була Тетяна Коренкійська. До зустрічі у Новому році, як завжди, на вулиці Спортивній.